Ключі від першого моторного човна отримала муніципальна інспекція Тернополя. Тепер з його допомогою служба контролюватиме стан тернопільського ставу, риболовлю та стежитимуть, аби водойму не забруднювали скидами. Патрулювати водойми інспектори планують вдень і вночі. І дані нічні райди, в принципі, для того, щоб мати повноцінну картину і моніторити в режимі реального часу ситуацію на Тернопільському ставі. Тому, я думаю, і в робочий час, і після робочий час ми будемо здійснювати контроль та виходити на водне плесо. Наша мета – знайти причину можливого забруднення ставу, знайти причину можливого отруєння або іншу причину, чому була мертва риба. Тому що є дуже багато теорій, дуже багато пропозицій. Крім того, зараз ми працюємо над підготовленою проектно-кошторисною документацією початку роботи по очищенню Тернопільського ставу. Човен – не єдиний водний транспорт, яким забезпечать муніципальну інспекцію. Після завершення тендеру міськраді планують придбати для служби катер, аби забезпечити повноцінний контроль за дотриманням законодавства на Тернопільському ставі.